У нас железнодорожников 5%, все остальное это город. Взагалі лікарня зможе прийняти до 110 хворих на ковід. Як ви знаєте, ми зараз набираємо обертів для того, щоб всі наші лікарні, у нас 8 відомчих лікарень по всій Україні, щоб вони активно і якісно надавали послуги. Ключове, що я хочу сказати, що це є результат не тільки «Укрзалізниці», це є спільна робота держави, яка виділяє бюджетне фінансування області і «Укрзалізниці». Ми командною роботою хочемо показувати результат, щоб люди відчували, що є увага, що ми приділяємо цьому великий пріоритет. Не тільки ми возимо вантажі і пасажирів, але так само в цей критичний час для держави ми підставляємо своє плече і ми надаємо якісні послуги для хворих. У нас всього дві фірми, хто займається такими речами опасними після ковіду і післяопераційними. І не согласував ціну в 38 гривень, ми от цілий рік наші дівчатки от так займаються цією стиркою. І есть